Пані Анна 13 років працює лікаркою на швидкій. Її бригада – одна із тих, яка отримала новий автомобіль. Каже, у роботі велике значення має сучасне обладнання, котрого бракувало попередній машині. Все оснащено повністю, від кардіографа до штучного вентиляції легень. Ми можемо проводити по дорозі моніторинги, шин забезпечення різноманітних, матраси. Її колега, водій Олександр, розповідає, ця автівка значно швидша. Крім того, кліренс більший, тому легше долає перешкоди на дорозі. По місту то у нас більш-менш дороги, а по селах погані дороги ще. І от по селах краще, тобто ми вже можемо легше проїхати, не черкаємо днішим і бампера так само не б'ємо. Тут сирена гучніша, бо вона стоїть зверху, тих старіших стояли тут під низом, їх було поганіше чути. Оце вже навіть плюс. Так само мигалки, їх краще видно. Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф всього отримав 14 нових автомобілів. 10 обновок типу «Б». Вони призначені для порятунку на догоспітальному рівні. Решта – типу «С», а ці оснащені реанімаційним обладнанням. Це апарат для штучної вентиляції легень, про те, що ви говорили. По дорозі може дати людина дихати без допомоги медиків. Він підключається, людина дихає. Це електричний електровідсмоктувач. Далі дефібрилятор, який по дорозі може проводити кардіомоніторинг і проводити під час реанімаційних заходів розряди автоматично. Інтубаційний набір різних розмірів, різних для дорослих, для дітей, для немовлят. Наразі в автопарку Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф налічують 143 транспортних одиниці. Однак цього, кажуть, замало. Хмельницький обласний центр передав на війну близько 52 автомобілів. На екстреній допомозі мають працювати автівки, термін придатності яких до 5 років. І зважаючи від цих цифр, іде вже розрахунок, скільки автівок нам треба. На сьогоднішній день, щоб відповідати стандартам, які вимагаються, нам ще треба 23 автомобілі. Ці машини слугуватимуть не лише для надання допомоги мешканцям громад, але й переселенцям. За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, наразі в області проживає понад 80 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це централізовані закупівлі. Держава, я сьогодні в своєму виступі зазначила, незважаючи на складний період, все рівно забезпечує і в пріоритеті далі залишається охорона здоров'я, освіта, адже сьогодні і майже 82 тисячі переселенців далі проживають в нашій області. Це люди, які також отримують необхідну невідкладну допомогу в нашій області. Ці машини придбало державне підприємство «Медичні закупівлі України» у співпраці з ВОЗ та Міністерством охорони здоров'я. Вартість кожної обновки – орієнтовно 3 мільйони гривень. Це вже друга передача протягом кількох місяців. Попередньо три карети швидкої допомоги завдяки Міжнародній організації охорони здоров'я спільно із Міністерством охорони здоров'я були передані. Отже, маємо вже станом на сьогодні, буквально за кілька місяців, 17 нових автомобілів. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.